Поки що не серед зорь, а за студентськими партами. У Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара відзначають Всесвітній тиждень космосу. Майбутні інженери-ракетники зустрілися з генеральним конструктором КБ «Південне». Говорили про освітні можливості та перспективи працевлаштування для студентів фізико-технічного факультету. Деталі у наступному сюжеті. Фізико-технічному факультету ДНУ понад 70 років. Весь цей час тут готують спеціалістів ракетно-космічної галузі. І до сьогодні Дніпровський фізтех – осередок майбутніх фахівців машинобудування та космонавтики. Задля швидшого забезпечення профільних підприємств молодими кадрами, в ДНУ впроваджують програму дуальної освіти. Буде сформовано перелік баз практики, зокрема на ДКБ «Південне», щоб студенти вже з 3-4 курсу мали практичні навички, могли там отримувати. І далі вже після дипломування працевлаштовуватись на таких серйозних підприємствах ракетно-космічної галузі. Відтепер фізтехівці можуть поєднувати навчання і стажування з перспективою працевлаштування. Усіх мотивованих студентів готове приймати КБ «Південне». З технічної точки зору ми можемо взяти всіх студентів, які є на фізтехі. Але це в кінцевому результаті буде визначатися учебними планами і програмами. Ми готові прийняти на роботу всіх, хто проявить відповідний інтерес, всіх, хто заінтересований працювати в конструкторському бюро «Южне», я вам гарантую, буду трудоустроєно. На факультеті вже претенденти на місця майбутніх працівників конструкторського бюро. Магістрант Вадим володіє навичками 3D-моделювання та має досвід роботи на верстатах. У майбутньому хоче займатися конструюванням та моделюванням. Це основа будь-якого проєкту, вважає студент. Цей напрямок потрібен всім, так як і Україні, і Європі, і Америці. Технології завжди потрібні. Цей напрямок зараз досі потрібний, так як зараз воєнна ситуація в країні і ракетобудівна промисловість потрібна всім. Загалом цьогоріч фізико-технічний факультет ДНУ прийняв 173 нових студентів. Це більш ніж на 20% порівняно з минулими роками. А кожен десятий випускник фізтеху вже працює на КБ «Південне». Після того, як ми зробимо більш тісну таку взаємодію, яка була в свої часи між нашим університетом і підприємством, я думаю, що кількість таких випускників буде збільшуватись, тому що вони будуть проходити практику, як я вже казав, будуть краще розуміти, для чого вони навчаються і як вони можуть принести користь собі і державі саме на одному із тих підприємств. Ніколь Савченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».